Космічний фотоапарат запустило на орбіту Європейське космічне агентство. Успішний старт супутника Sentinel-2B відбувся з берегів французької Гвіани. Цей апарат має унікальну камеру, яка робить якісні знімки в інфрачервоному світлі. Повну мапу Землі він може зробити усього за 5 днів. Мета проєкту – фотографувати берегову зону континентів і стежити за зміною клімату на планеті. Також за допомогою зібраної супутником інформації будуть створювати мапи.